Спеціально до Дня інвалідів люди з особливими потребами продемонстрували свої роботи. Серед них і Марія Михайлівна. Жінка вишиває ікони бісером. Каже, це заняття допомагає їй заспокоїтися. Разом із тим працює тільки з хорошим настроєм. Роботу вкладає всю свою душу. Бісером не будете темним вишивати, щоб темна була, щоб звичайно душа. А берете бісер, який на той момент почуття ви захочете радість. Да? Допустимо, яркий бісер. І ви викладаєте на ікону, звичайно, ікона виходить якісна, ярка, яка не хоче надавати радість, щастя людям. Так далі. Що, на жаль, на даний момент дуже бракує нашому суспільству. Бракує суспільству і відповідного ставлення до осіб з фізичними вадами. Це передусім можливість вільно пересуватися на візках, відсутність пандусів у маршрутках, де допомагає тільки людська небайдужість. Я маршрутку 12-ки, які водителі там дуже безподобні, хороші. Навіть якщо не виходить до тротуара нормально під'їхати, вони самі з руля встають і прямо з коляскою мене, хоч я кажу, я сама, вони прямо мене виносять, так само заносять, хоч знову робляться дороги, інколи все-таки забувають про з'їзд. В принципі, пантуси є, але, можливо, вони не такі, як би нам хотілося. Я надіюся, з часом вони будуть досконалені. А це Вікторія Грабовська. Уже більше 20 років працює у школі та виховує 9-річну доньку. Віднедавна вона ще й голова товариства інвалідів. Учасників товариства вона називає людьми із загартованими цінностями. Каже, найактуальніша для них проблема пандусів, тим паче у сільській місцевості. Один є колясочник, ну він вдома, в дворі лише в селі, тому що він не заїде, він не може зайти в магазин. Нема цього, щоб можна було, не облаштовано. Бажано би, якби держава, а якщо є пандуси, то такі слизькі. Як каже голова товариства, найбільше допомагають спонсори. Від держави цьогоріч дочекалися 10 тисяч гривень, але і ці копійки суто на послуги. На послуги. Це означає або ремонт зробити, або заправити картридж. Ще навіть інтернету не було комп'ютера. Я кажу, що заправляти? Ну, 1000 гривень, от, що виділили на канцтовари. То, що можна блокнотики, ручки, коли приходять, щоб папки, там оці різні документи. За спонсорські кошти, каже начальник управління у справах інвалідів, змогли придбати 2 квартири. Від держави із різних джерел фінансування отримали загалом понад 1,5 мільйона гривень. Але матеріально-грошова допомога, як така, відсутня. Усе йде через державні програми. Нема такого, що виділяється якась відповідна сума коштів. Є програма щодо забезпечення, скажімо, санаторно-курортним лікуванням, є програма щодо забезпечення технічними засобами реабілітації, є програма щодо забезпечення спецавтотранспортом. На ці кожні програми виділяється з державного бюджету відповідна сума. Це не є грошова матеріальна допомога. Відповідно до економічних можливостей держава забезпечує інвалідів пільгами. Якщо це інваліди війни, там 100% на житлово-комунальні послуги. Якщо першої групи, якщо там, допустимо, третя група, то 50%. Якщо люди загального захворювання, то там тільки на медикаментозне забезпечення, там є державна соціальна допомога, в залежності від того, якої групи люди з інвалідністю. Перші вихідні грудня в Україні відзначають День інвалідів. Та для них самих це аж ніяк не свято. Виставками, змаганнями люди із загартованими цінностями показують не лише свій хист та творчість. Так вони намагаються допомогти собі хоч якось прожити і звернути увагу держави на своє наболіле.